Всім добрий вечір, з вами Деніс Френдлі. Хоча я знімаю у день, але ви будете дивитися це відео увечері, тому що я запланую прем'єру на 23.23. Тому будете дивитися, але я вже в той час, напевно, буду вже спати. Ну, коротше, лишився останній продукт від мого друга Колі, який мені передав, ну, дав ці продукти. І зараз ми прореагуємо на халву, ну, але я вже спойлерив вам ще вчора, що я все не буду їсти. Ну, то понятно, попробуй. Скільки тут? Як кілограм, та? А ну, чекайте. 270 грам. Ну, попробуй отаку здоровенну халву з'їсти. Це потім тебе буде точно тошнити, і не тільки, я думаю. Тому, так як я вчора казав, я з'їм, не знаю, менше, напевно, половина, а все решта по кожен день, по чуть-чуть, на YouTube Short я буду з вами їсти. І тут я залишуся в плюсі, бо трошки зараз їм з вами зараз на велике відео, і буду кожен день потрошки їсти на YouTube Short, плюс буде перелюдів, бо чогось там, де я їм, теж багато перелюдів на YouTube Short під Федеріко Феліні набираю. Тому такі справи, давайте реагувати. Що ж, чекайте. Так, все, можемо реагувати до заставки. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на халву соняшникову молочна. Ніжність. Давайте почитаємо коментарі, друзі. Чекайте секундочку. Що ж, ми знаходимось на моєму чудесному каналі. До речі, за ніч підписалося, що тут, блін, чекайте, 400, 100 підписників, так. Молодці, бо вчора було 300. Ну, бачите, є трошки перейдів, супер. Давайте під оцим останнім відео. Один, поїхали. Поїхали. Лісовий смак суниці та м'яти. Так. Коротше, 10 коментарів читаємо. Леонович, ти так багато реагуєш на продукти, що сам вже забуваєш, на що реагуєш. Ну так, бо я вчора забув. Ну, бо, розумієте, дуже багато продуктів, і ти вже просто не вспіваєш, не годно вже пригадати, на що ти вже знімав ті дні реакцію. Вилітай з голови, бо в тебе тут новий продукт, а ти вже забуваєш про старий, який ти реагував. Такі справи. Мюслі. Як же я люблю твої реакції. Такий інтересний, такий смішний. Дуже дякую, дуже приємно. Айфон Айфонович, класний контент. Дякую. Містер Бістер, о, круто, ти сам удома. Кайф. Ну та, нормально. Але деколи, знаєш, сумно, коли ти сам удома, знаєш. Ну все-таки з батьками є з ким заговорити. Ну, таке справа. Арабік Бой, я такий, до речі, я вже... Сьогодні вже не сам вдома. Добре, продовжуємо. Арабік Бой, я такий напіток видів в магазині. А, він про розмай лісовий. Ну, добре, видів то видів. Коля Ділер, а це ситро? Ну, це. Розмай лісовий, смак суниці та зм'яти. Це напій, коротше, написав вчора. Напій сильногазовий на ароматизаторах. Ну, я не знаю, чи це ситро. О! Краще Коля знає. Коля, якщо ти дивишся це відео, напиши в коментарях, чи це ситро, бо я не знаю, чи це ситро. Ну, мені здається, що це похоже на ситро. Ну, мені, ну може, це просто напійте і все. Ну, бачиш, напишеш. Айфон Айфонович, а навіщо цілий день відео грузити? Ну, ну, наприклад, якщо Бруно, то нема смислу. Та і так Бруно мені не дають можливість цілий день грузити. Але цей... Ну, наприклад, там тільки 8 і 2 години. Ну, коротше, якщо день спрені, то я цілий день. Чого цілий день грузити, пояснюю. Того, що ти знімаєш багато шортів, я маю на увазі цілий день шорти грузити. Бо тому що ти купа загрузив YouTube шортів. Десь 2 тисячі, десь 3 тисячі, десь навіть 10. Тому це вигідно цілий день. Але вже в ці дні буде виходити тільки по 8 шортів. Більше я не годен знімати. Вчора дуже багато, передвчора теж багато. Ну, коротше, ці 3 дні підряд мені... Для мене важливі дати, я знімав найбільших для вас шортів. Ці дні вже менше, по 8 кожен день шортів, це вже для мене норма. У вересні буде 9. Ну, бо ви поняли, що в звичайні дні я знімаю шорти, який місяць. Сьогодні 8 місяць, значить 8 шортів. Наступний місяць буде 9, значить 9 шортів. І так до 12 шортів кожен день. А у важливі дні, як круглі і 21-22, я знімаю... Дуже багато, просто понад дуже багато шортів. Тому і така шалена у мене активність на каналі, що я так викладаю багато, такі діла. Ну, але я і у плюсі лишився, скільки підписників підписалося від цієї активності, думайте самі. Шок, так, Леруся, мені подобається задумлива музика. А, вона має на увазі та, що
Я тоді така, ту-ру-ру-ру, ну то, що я задумувався, ну я поняв. Олеся Давиденко, на роботу не пішов, сидиш сам удома, напевно нудно тобі. Ну, я не кожен день сижу сам удома і без роботи, то. Ну трохи, ні, нормально, мені нормально. Леруся, з музикою набагато краще тебе дивитися веселіше. Ну так, я тут десь казав, що... Про задумливу музику. Ну, коротше, я там сказав, що задумлива музика, що, ну, вона прокоментувала. Добре, друзі, я приступаю рувати. Нема коли вже нам дивитися відео. В принципі, ви так вчора виділи контент з розмаєм. Ви так знаєте, що я сказав, задумлива музика. Все, поїхали до реагування, народ. До речі, друзі, про відос з Кіндром уже 1600 переглядів. На кінець хоч щось, хоч якісь великі реакції залітають. Ви потрошки їх, цей кіндер дивитесь. Але це поки що одна реакція. А мені треба, щоб кожні реакції. Ну, радуюсь на цьому хоча б. Добре, все. Починаємо реагувати. Коротше, народ, я починаю. І такі справи. Значить, у нас, не знаю чого це у мене. Я зараз вертаюся. Але я... Хочу зняти на 13.23. Ну, типа, у 13.23 поставити прем'єру на 23.23. Ну, типа, 13.23 поставити на 23.23. Так. Що, помічника ножика потрібно, так? Окей. Ножик, помічник. Відриже тобі язик. Якщо будеш багато говорити. Так. Це що я сам собі сказав? Так. Опа. В принципі, у нас халва. О, яка здоровенна. Я, до речі, дивився, придивлявся на халву в магазині, але думаю, блін, дуже багато їсти треба, тому і не брав. Називається, я не взяв, взяв мій друг. Ну, такі справи. Ось така халва. Що ми зараз робимо? Я беру підносик. І ми ставимо це на піднос. І зараз ми це все гарно ділимо. Так, значить, беремо ножик. То значить скільки? Лінійкою не буду міряти, на око, коротше. Що? Значить, я з'їм оце більш красивіше зараз. Оцю частину я з'їм. То значить, ага, що я зараз цього з'їм? Давайте так. Все, буде мені. Одною рукою незручно і камеру тримати. Оце я зараз з'їм. Ну, бачите, трохи менше половини. Оце ми з'їмо зараз. Все, поїхали. Лего, лего! Їсти. Так. Ну що, їмо то їмо. Такі справи. Головне не переплутати, бо це більша частина. Це на ютуб-шорти. Все, добре. Поїхали. Ага, Коля рекомендував, що ліпше з кимось напитком. Ну, спочатку без напитку. А в чайнику взагалі вода є? Холодна. Ну, можна... Добре, їмо без напитку. Спочатку від 0 до 10, поїхали. Золотий вік. Молочно. Я ще останній раз, по-моєму, халву їв в студентські, бо в шкільні роки. Давно, коротше. Ну, давно, давно. Я знаю, що я знімав... Ні, не знімав. Ке знімав? В 16-му році знімав? Ні. Ну, в 16-му році... Ну... В 16-му-17-му році я купував просто їсти. Ну, то я... Я не купував, мене пригостив. Одногрупник. Але то була не халва, то був щербет. А щербет теж таке здоровенне, як це, але ще солодше, походу. Напишіть в коментарях, чи ви би хотіли реакцію на щербет. Я взагалі не знаю, чи у нас є щербет в магазині. Але якщо багато напише коментарі, я просто запитаюся, якщо буде, може візьму. Якщо не буде, не візьму.
Тому такі справи. Так я потрохи розтягну задоволення. Ну, можу поставити 8 балів. Ну, вроді нормально, так. Норма, так. У нас ще купа часу, а я, напевно, тільки це і буду їсти, бо якщо я ще тут відріжу, це буде забагато. І шкідливо на організм, я думаю. Знаєте, деколи треба подумати про свій організм, а що буде з ним, якщо ти собі дуже велику порцію візьмеш. Тому деколи треба поменше, так. Що, йдемо, зробимо собі чай чи каву, чай, напевно. Але я би рекомендував сам їсти халву з кавою. Ну, бо молочна кава, ну, молочна халва якась така, з молочної кави. Але скільки там у нас часу? Ну, в принципі, часу ще є. Що, водичка тут є? Я гляну, чи є молоко. Молоко, яке воно? Молоко, молоко. Так, є в нас молоко. Добре, зробимо каву. Ура, Денис Франі робить каву. Це круто. Так. Де моя кавозаварка? А, я ж прибирав перед роликом, щоб було чисто тут. Та я взяв сюди. Треба помити руки. Коротше, ви чули, оцінку я поставив 8 балів. Без напитку, а може з напитком буде 9, зараз перевіримо. З кавою, походу, мала би бути 9, перевіримо зараз. Так, ну що ж, друзі, закидаємо каву. Зараз я буду, бо то, знаєте, одного рукою тримаєш камеру, другою тримаєш, то мені незручно. Боже, телефон випасте, бо кава впасте, ну ви зрозуміли, ну зараз вам покажу. Ви ж вже тисячу разів бачите, як я роблю каву. Тому такі справи. О, так, що ж. А то треба буде довго чекати. Ого, це буде супер довго чекати, походу. Ну давайте, якщо не встигнемо, то не встигнемо. Але я думаю, що мало би встигнути. Пішло. Воно буде довго грітися. Ну, зачекаємо. Я за цей час приготую. Але головне, щоб не, ну знаєте, не пропустити, ну, типу, гоп, і збігло. Бо вже сьогодні збігло у мене було. Так. Каву в першій годині? Та ні, ще нормально. Мама казала, що до 5-ї години можна каву пити. А там вже просто вечірній час, вечірній. Ну, а як я буду на роботі, 100% треба буде каву, так що... Такі, you know, знаєте. Так, що ми тут готуємо? Беремо ситечко, щоб сюди переливати. Тому такі справи, народ. Такі справи, такі справи, такі справи в мене. Такі справи, такі справи, такі справи в мене. Гей, такі справи, такі справи, такі справи в мене. Такі справи, такі справи, такі справи в мене. Гей. Так. Чекаємо, чекаємо на каву. Ну давайте я вам покажу, бо то як же не показати дорогим підписникам, як заварюється кава. Ось така кава. Чекаємо. Ось така кава, добре. Що, зараз переливатимемо, та й такі справи. Добре, давайте за щось поговоримо. Знову тема YouTube. Так, вибрати, чи... Ну, що можна? А, можна поговорити. Знову про канал Бруно. Дивіться, Бруно, хто там з моєї аудиторії прибіг на канал Бруно, то хочу сказати, що шорти, походу, вже не буду випускати. Бо тому, що я почав
від якого місця? Від лютого місяця випускати на Бруно канал шорти. Спочатку росло 4 тисячі, 3 тисячі, 2 тисячі, ще трохи ці місці. Ті попередні росло. Зараз зовсім ні один шорт Бруно не набирає. Капець, навіть у мене, якщо я багато шортів викладу, хоч якісь тисяча, дві, три набере, а у Бруно взагалі тепер нічого не набирає. Тому шорти я не буду випускати, просто загружати відео. Ну, однако, так, звичайне відео не набирає, шорт тим більше не набирає, шорт мав би набирати, тому я взагалі робити не буду. Так, як справи з кавою, що таке? Тому, так, шорти вже у Бруно не буде. Напевно, ближчим часом. Ну, то що, смисл мені випускати, робити ще тратити час на шорти, якщо там взагалі я немає ні тисячі переглядів, навіть 100 немає. То смисл мені, розумієте, робити. Тому такі справи. О, щось вже починається якась підніматися, чи що? Щось воно таке, чекаємо. Тому, так. Я, коротше, вчора допізна сидів в телефоні до четвертої години, четверта година ранку. І такий в четвертій заснув, і зараз трохи може бути сонний, знаєте. Голова може не варити. Але трохи, ну так, у мене ще очі трохи сонливі, не знаю. О, пішло вже збігати. О, вже щось якась пішла реакція. Тому таке справи. Ну, знаєте, хочу деколи, можу посидіти більше. Але в більшості я лягаю вчасно спати. Так. О, вже пішла реакція. Вже зараз. Головне нажати усчасно. І так, на рахунок 3. Так. 3. 2. О, 1. Все, супер. Супер-пупер вийшло. І насипаємо сюди. Опа-опа-опа-па. До речі, зараз музики не буде. Ну та, не завжди у відео я можу музику з вами слухати. Так, ну і дамо молоко. Молоко, а ось воно. Так, добавимо молочка і такі справи. Чекайте, я зможу одною рукою додати молоко? Чекайте. Ні, не зможу. Добре, друзі, цей раз ви вже, напевно, не побачите. Може побачите? Не знаю. Яке молоко? Ну, хто не вийде, як ти молоко додаєш? Ну, блін. Таке, якби, знаєте, якісь ексклюзиви я вам маю показати. Ні. Просто так я додаю молоко в каву. Хе, 1600 людей подивилися, як я розпаковую Kinder Surprise. І що? Kinder Surprise. І як я цей шоколад їм. Але я тоді шоколад не топив, просто їм. Тому такі справи. Так, у нас є час. Бачите, добре, що я заварив каву. Злюка заварилка! Заварила каву! Я придумав цю злюку заварюку. Блін, дійсно. Заварюка каву. Ой, блядь. Блін, розлив. Бо я взяв каву, воно спотикнулося в цей піднос, де халва, і мені по пальцям. Злюка-заварюка. Блін, треба було покликати злюку-заварюку. Ха, прикол, нема цукру. Треба йти по цукор. Ну, цей раз, що, йдемо зі мною цукор набирати? Ви ж дивитесь мій контент. Тому пішли цукор набирати, друзі. Цукор пішли набирати. Так, ідемо цукор набирати. Ви це дивитесь вночі. І що я хочу сказати? Що ви дивитесь це вночі. І цей. І що? І ви не спите? Головне. Ну дайте знати в чаті, бо це буде прем'єра, чи ви не спите. Ось тут цукор. Коротше, так. Головне не розсипати. Коротше, цією рукою я набираю. Ось тако. Ось тако. О, набираю. Все, набрав. І я не думав, що треба знімати відео, як я цукор набираю. Ну, бачите, завершився. Закінчився. Цукор. Так. Думаю, буде. Все, поїхали далі.
світло головне виключити, бо свариться, типу, ти не виключай світло. Ну, ви розумієте, дуже великі витрати за енергію світло забирає, тому такі справи. І вони дуже сильно нервуються. Такі справи. Поїхали все, додавати цукор і доїдати халву з кавою. Поїхали. Оце контент буде сьогодні на 30 хвилин, може, до 30 може. А може і менше. Подивимося. Добре, я цукор набрав. Кусочок халви половину на YouTube Short. Ха, може би... Що сьогодні YouTube Short з халвою зняти? Напевно, так і зроблю. Але я не буду, напевно, знімати ці, що до хвилини. Просто, що всім привіт, так як це відео, лиш вертикальне, що я зараз поїм халву. Напевно, ні, буду просто під Федеріко Феліні, бо під Федеріко Феліні більше дивляться, ніж просто... Як я привітаюсь, буду теж їсти до хвилини. Бо там всього лиш максимум 400 переглядів, це мало. Ну, в мене набирало 400. А під Федеріко Феліні там 15 секунд, то там що? Там у нас... ну, самі знаєте. Може бути 20 тисяч, може бути 10, 5 тисяч, ну коротше більше. Коротше, кава в нас готова. Блін, треба було покликати дійсно з Люку Заварюку, щоб вона нам заварила каву. Забув! Я наступний раз, як треба будеш заварити каву, точно з Люку Заварюку покличу. Треба було відпити, щоб не розлити. Ось тепер можемо що? Можемо пробувати з калвою. Поїхали від 0 до 10 з кавою. Угу. Смачно. Пробую ще. Не знаю чого, але 9 балів я не можу з кави поставити. Ну, все одно 8. Більше щось не йде. Я зараз кажу 9. Ну то це буде фейкова моя оцінка, бо вона не справжня. Я хочу поставити 8, а я просто, щоб ви не казали знову в коментарях, що ставить Деніс Френі одні ті самі оцінки і поставити 9. Ну але ні, я буду чесний з вами. Тому я знову ставлю 8 балів з кавою. Ну не йде на 9, що зробиш? Вірте чи не вірте, але на 9 не йде. Ну дійсно, на 9 не йде. Найбільше, що можу поставити, це 8 балів. Такі справи. Що це у мене від халви? Ні, це у кришках. Ну, вона дійсно здоровенна. Може би цілу з'їв, але... Ні, ліпше на YouTube Short отримати. Та, лишити. Хоча вона не дуже така, знаєте, приваблива, щоб на YouTube Short знімати. Типа, вона похожа на пісок. Пісочна якась халва. І, типа, в коментарях можуть сказати, він їсть пісок, знаєте? Бо, типа, ну, вона не є приваблива. Якийсь такий сірий колір, таке собі. А.
Але хай буде на YouTube Short. Я і так це не потягну все. Я вже чую, що я наївся. У нас ще лишається. Не знаю, грязними руками вас беру, але нічого. Ось цей шматочок доїдаємо. Деніс Френлі доїдає, він нікого не чіпає. Він просто собі доїдає. Смачно, мабуть. Ні, смачно. На 8 балів смачно. Я дійсно більше не хочу цієї халви. Бо я думаю, що знаєте, кусочок ще відрізати, бо в нас ще там трохи часу зйомка є. Ну, але блін, я реально наївся, я більше не хочу. Що я буду насилувати свій організм, як він того не хоче? З'їв він тут свою частину, все, буде. Хіба на YouTube Short, але, напевно, зараз знімати не буду, не знаю. На що би мені завтра зняти реакцію? Точно. Сьогодні у нас халва, завтра що? О, завтра День Незалежності. Одіваю вишиванку на відео. Показати, що я українець. Та. Тому завтра чекайте відео у вишиванці. І що? Треба щось таке патріотичне купити. О, я знаю. У тому магазині, де я завжди для вас купую контент, той магазин називається Торба. Торба, ну, думаю, не треба пояснювати, чому він так називається. В торбі продукти, в торбі, тому і торба. І я там видів патріотичні печенька і українські, ну, допустим, слава Україні, героям слава, Україна переможе, щось таке. Оце я завтра і візьму. Патріотичні печенька, і ми завтра їх якраз на День Незалежності і з'їмо. Все, я знаю, що завтра купувати. Тому такі справи, десь треба взяти, ну скільки я з'їм від сили? 3-4 печива? 4 печива або 3 візьму. І мені здається, що суто патріотичні печива мали би йти на ЗСУ, я так думаю. Ну подивимося, подивимося. Що типа, ну, тим касирам, ким я даю, вони би мали з цих печеньок на ЗСУ. Ну бо патріотичні печива. Подивимося. Ну, після мене, звичайно, залишки. Бардак, коротше кажучи. Я постараюся трохи прибрати. Все, їсти не буду. З під носа, але трохи з'їм. Бо я ще на ті печива пару днів чи пару місяців назад звернув увагу. Якраз є що на завтра купити вам. Тому такі справи. Ну коротше, на цьому все. Ось такі в мене руки, буду зараз мити. Дякую за перегляд цього відео на YouTube Short. Тому чекайте наступні дні YouTube Short з цією халвою, хоча вона не є дуже приваблива. Ну і це буду прибирати. Коротше, і завтра чекайте реакцію на патріотичні печенька. Тому такі справи. З вами був на зв'язку Деніс Френлі. Всім дякую за перегляд. Можете поставити лайк, хоча вроді YouTube вчора списав чи що. Просто поставте, може і не спише. Але коментарі обов'язково напишіть, бо коментарі не списує. Хоча колись і коментарі списує. Ну а тепер все нормально. По коментарях. Підписуємось на канал. Нажимаємо на дзвіночок, щоб дивитися моє відео першим, а не останнім. З вами був Деніс Френлі, дякую за перегляд. А, я це вже казав. Коротше, до завтрашньої реакції. Всім пока-пока. Чекайте, що сьогодні шорти будуть. Пока-пока. Не можу з вами попрощатися ніяк. Добре, бувайте.